Я, напевне, би працювала десь у сфері кулінарії. Я дуже люблю готувати, особливо десерти для своєї сім'ї, для дітей. Але насправді хотіла бути вчителем з самого дитинства. Це була моя мрія – стати вчителем, викладати. І вона здійснилася. Я щаслива, що маю таку роботу. Вона мені приносить задоволення. І це, я думаю, найголовніше – мати роботу майже таку саму, як хобі. Тобто це співпало в мене. Спортом я займаюся не дуже часто, тому що робота, сім'я, багато домашніх клопотів. Але коли випадає така нагода, особливо в теплу пору року, ми з чоловіком, з дітьми часто виїжджаємо на велопрогулянки. Багато затишних вуличок у Франківську, є парк дуже гарний, міське озеро. І такі велопрогулянки дуже надихають і дуже розслабляють. І отримуєш неабияке задоволення від цього. Поки що тільки на такому етапі. Є, звичайно, таке хобі, тому що не все ж має полягати в роботі, правда. Я дуже люблю вишивати хрестиком. Маю вже чималу колекцію картин вишитих. Деякі дарую своїм друзям чи рідним. Також люблю дуже готувати. Я на кухні розслабляюсь, почуваю себе дуже вільно, почуваю себе у своїй тарілці, тому що я люблю цю справу. І, звичайно, читання. Дуже люблю перечитувати твори, які мені найбільше подобаються. Їх багато, але так, щоб вибрати один, хай це буде світова література, Оскар Уайлд, «Портрет Доріана Грея». Діджиталізація зараз – це є наше життя, тому що цифрові технології вже перевершили всі аналогові, аналогові вже відійшли в небуття. І без цього зараз неможливо уявити на освіту, всі галузі життя нашого, освіту зокрема. І ми мали довгий досвід роботи онлайн. Це, звичайно, чудово, тому що були певні умови, коли ми не могли виходити в аудиторії. Але, на мою думку, все ж таки живий контакт зі студентами, коли ти спілкуєшся так очі в очі, коли ти їх бачиш, вони тебе, і відбувається живий такий діалог, а не через телеекрани, тоді це набагато, звичайно, краще, приносить багато задоволення і результат. Але все ж таки я згадую свої роки студентські, коли я навчалася, скільки часу нам було потрібно, щоб знайти інформацію, зібрати її по крихті, цілий день провести в бібліотеці, відповідно, цей дорогоцінний час так спливав на пошуки лише інформації, то зараз студентам це все вдається за кілька хвилин. За лічені хвилини знайти інформацію, головне – хотіти це робити. Тому діджиталізація – це наше сьогодення і наше майбутнє, і це вже такий наш постійний стиль життя. Це важливо і дуже потрібно. Казуси стандартні, напевно. Студенти часто не вмикають камери, віджартовуються, що там вони не в формі, чи так далі. Але був такий один дуже смішний випадок, коли ми зі студентами обговорювали в минулому році твір Миколи Гоголя і його особистість. І я казала, що Гоголь – це така містична людина, містична постать в історії літератури. І були деякі письменники, які стверджували, що вже після смерті Гоголь їм являвся. І тут в цю хвилину під'єднується ще одна людина, і ми читаємо Гоголь, наш методист. Так? Він, очевидно, перевіряв, чи є студенти на парі. І студенти просто всі, очевидно, слухали мене, це вже добре, зреагували, почали сміятися, що їм Гоголь теж явився. Я в дитинстві дуже хотіла навчитися грати на музичному інструменті, на скрипці. Це була моя така дуже романтична мрія. Я собі уявляла, як я буду грати на цій скрипці, як мене будуть слухати різні відомі композиції. Поки що цього не сталося. Але я думаю, що колись ця мрія здійсниться. Стараюся завжди не показувати свої емоції,
коли студент неуважний, не слухає там, чи займається якоюсь іншою справою на парі, я стараюсь це там ті емоції, які негативні, можливо, у мене виникають до цього студента, приховувати. Якось так не показувати це щиро, тому що ну всі різні, діти всі різні, і в кожного своя ситуація, у кожного своя. Ну, якась історія життя, тому там критикувати його за невиконане якесь завдання домашнє, ну цього не можна робити. Але все ж таки мене дуже турбує, коли студенти байдужі. От коли він байдужий, там він чи вона не проявляє ініціативи, коли обговорення на занятті якоїсь важливої теми чи проблеми його абсолютно не стосується, і він це так відкрито показує, тоді це бісить. Це бісить, але ну, емоції я така людина, що тримаю в собі. Викладацькій роботі, я думаю, я не буду оригінальною, коли скажу, що це паперова робота. Тому що там плани, програми – це дуже важливо, це потрібно, це основа будь-якої професії, але все ж таки це відбирає трішечки креатив, відбирає час. І я стараюсь таку роботу завжди виконувати якнайшвидше, щоб зробити, здати, наприклад, так її в потрібний час. І ну, не скажу, що забути, але не навантажувати себе тим тягарем, що я ще щось не зробила, там якусь документацію. Тому я думаю, що всі колеги підтримують, що це не найкраща сторона викладацької роботи, коли там документацію цю потрібно складати дуже довго і нудно, але потрібно. Іноді слова «мусиш», «треба» є в нашому житті, тому я стараюся це виконувати якнайшвидше. Я думаю, що краще виділити цю категорію людей окремо, тобто ніби є друзі, є конкуренти, можливо, десь у когось, є колеги. І, напевно, що ідеальний варіант буде, коли просто мати дуже гарні стосунки з колегами, так? Підтримувати їх, питати поради, наприклад, радіти їхнім успіхам, тому що ну, конкурувати ну, не завжди можливо. Можливо, іноді це добре, коли ти конкуруєш, ти, можливо, дізнаєшся більше нового, працюєш більше над собою, але іноді є і негативна сторона цього, коли там, ти критикуєш, там, дозволяєш собі когось критикувати, не дивлячись на свої там, колоди, так, а бачиш в когось там в очах сміття якесь. Тому я думаю, що колеги – це окрема група людей, і я з усіма колегами в гарних стосунках. Дуже прошу, можна стати блогером, але ну, тут багато про це можна говорити. То навіть я знаю, що є цілі дослідження, які досліджують, там беруть категорію людей, які не мають вищої освіти, і таку саму кількість людей, які мають вищу освіту, різне тестування проводять, ну і там це в таких рамках люди, які мають вищу освіту, набагато на висоті знаходяться. Є, звичайно, приклади в історії, коли люди досягли успіху, наприклад, стали блогерами, так, стали успішними, багатими, відомими, але не мають вищої освіти. Або навіть такі люди, що мають всесвітню славу. Я знаю точно, що Стів Джобс, коли започатковував свій бізнес, вищої освіти він не мав. І є багато таких прикладів, але я думаю, що на долю покладатись не варто. Вища освіта – це дуже важливо в нашому житті, особливо зараз. Хоча треба розділяти освіту, коли ти отримуєш просто диплом, і він тобі далі не потрібен. А коли ти справді стаєш фахівцем у тій діяльності, яку ти обрав, коли ти любиш свою роботу, гориш нею, коли у тебе світяться очі, як ти йдеш на роботу, тоді це правильна освіта і тоді це якісна освіта. Але вона необхідна. Я, як на мене, це навіть ну, не обговорюється. Вища освіта має бути у людини, яка себе цінує, поважає і яка хоче для себе гарного майбутнього. Так, ну це, звичайно, дуже жахливо, що наші діти і сучасна молодь бачать на власні очі, що таке війна. Колись ми чули від наших дідусів, бабусів,
по фільмах дізнавалися, що таке війна, по книгах, але це абсолютно різні речі. Те, що зараз діти переживають, це впливає на їхню психіку, на їхню свідомість кардинальним чином. І так як дитина, будемо брати молодь сучасну, так, тому що ми говоримо про студентів, вони ще і психологічно, і ментально не до кінця, не розвинулися, це слово не так підходить, не до кінця себе усвідомили як от частинку цього суспільства, це дуже їм складно пережити всі ці події. Але я думаю, що коли я впевнена, що все, що не робиться, робиться на краще, що сподіваюся, що такі події згуртують їх, що вони будуть цінувати свободу, волю, що це покоління буде сильнішим за нас, вони будуть справжньою нацією, яка шанує, поважає свою мову, культуру, звичаї і відокремлює себе від всього того, що колись нав'язували нам, від тієї проросійської позиції, яка була, поширювалася, коли ми були молодими, так, юними у наш час. Навіть більше вірю зі шкільної парти. Наприклад, маю багато прикладів, але найближчих у моїй родині. Моя сестра одружилася із своїм однокласником, з яким вони були знайомі ще з зовсім маленькими дітьми. І вони живуть вже дуже багато років, мають двох чудових дітей. Все прекрасно. І таких прикладів є насправді дуже багато. Хоча є такий жарт, от студенти мені, до речі, розповідали нещодавно, що запитують у студента, чи вірите ви у кохання, що студент може знайти свою другу половинку, наприклад, у себе в групі або в своєму закладі навчання. А інший відповідає, та що ви таке кажете, я ледве свою аудиторію знаходив, не те, що другу половинку, коли був студентом, але я вірю. Мені би було дуже цікаво знову стати студентом. Я би залюбки сіла за парту і здобувала би далі освіту. Тому що я думаю, що кожна людина, яка пройшла цей етап у своєму житті, згадує його з ностальгією. І навіть сама собі заздрить, о, як мені тоді було добре. І згадує повчання батьків, коли казали вчись. Це найкраще, це золота пора, так, юність і навчання в університеті, це буде найкращою порою твого життя. Звичайно, що кожен вік має свої переваги, так, як і свої недоліки, але за парту я би повернулася і залюбки ще раз. Ні. Ні. Ніколи. Ні. Так, але є але у добрих цілях. Ні. Так, один раз прийшлось.